Серед нас живе чимало людей з обмеженими можливостями, які потребують постійної підтримки і допомоги з боку суспільства. Про долю одного із таких хлопців і про приклад небайдужого ставлення – репортаж із Парегінська Рожнятівського району. Володимир Процяк від народження не ходить. Цьогоріч дитина вже перенесла кілька операцій. Ноги відчуває, але поворухнути ними поки не вдається. Лікарі дали надію хлопцеві. Є шанси на повноцінне функціонування його ніг. Для цього запропонували придбати спеціальний велотренажер для інвалідів, який би сприяв розвитку руховій активності кінцівок хлопця. На допомогу відгукнувся депутат обласної ради Ігор Лукань, який придбав і привіз такий необхідний прилад Володі. Співпраця Ігоря Михайловича взагалі з Рожнятівським районом вже триває більше протягом 3 років. Він завжди відзивався на наші прохання відгукнутися про допомогу. А сьогодні при зустрічі він привіз спортивний тренажер, який буде використовуватися дитиною для розвитку ніг, що буде сприяти його, будемо так казати, покращенню його здоров'я. Велотренажер, подарований напередодні дня народження Володі, стане для нього надією на одужання. Я хочу дуже Ігорю Михайловичу подякувати за цей велотренажер, що він в дійсності так, як нам пообіцяв, а нам дуже необхідно. Я йому дуже-дуже дякую, дуже завдячна. Півроку тому Ігор Михайлович придбав хлопцеві ще й інвалідний візок, а при розмові з його матір'ю пообіцяв в найближчому часі привезти спеціальне ліжко для інвалідів, яке також дуже необхідне дитині.